Сьогодні майже у кожного з нас є мобільний телефон, за допомогою якого можна зателефонувати людині і дізнатися, де він знаходиться. Однак, як бути, якщо людина тривалий час не виходить на зв'язок і її місце знаходження невідомо? Добре, якщо вона з'являється через деякий час і пояснює свою відсутність. Але як бути, якщо людина зникла? У першу чергу, необхідно звернутися до знайомих та родичів, які можуть володіти інформацією про місце знаходження особи. Слід зателефонувати в місця, куди людина могла прямувати або де могла затриматися, наприклад, на роботі або в інше місто у друзів. Також слід звернутися за номером телефону 103 і до медичних закладів міста з метою з'ясування інформації про осіб, які були госпіталізовані. Одразу рекомендуємо звернутися за номером телефону 102 і повідомити поліцію про факт зникнення особи, а також на гарячу лінію 0800 50 0202, де представники Нацполіції допоможуть скласти план пошуку особи. Якщо людина зникла за містом або в селі, можна самостійно організувати пошукові групи. Залежно від місця зникнення, необхідно буде залучити водолазів, якщо це було біля водоймища, а також використовувати гучномовець, якщо це було у лісі. Також необхідно письмово оформити повідомлення про зникнення у найближчому відділку поліції. У повідомленні необхідно зазначити максимальну кількість інформації про зниклу особу, зокрема, її особливі прикмети, у чому одягнута, а також інші відомості, які допоможуть поліції знайти зниклу людину. Крім того, Міністерство внутрішніх справ створило спеціальну базу безвісно зниклих осіб за адресою wanted.mvs.gov.ua. Там, зокрема, міститься інформація про знайдених осіб, які не можуть самоідентифікуватися і надати інформацію про те, хто вони, звідки вони. І наостанок хочу нагадати, у випадку наявності будь-яких правових питань стосовно освітленої теми або інших правових питань, ви можете звернутися до системи безоплатної правової допомоги за номером телефону 0800 213 103.